Гарячі вечори організували партизани у Білгороді. Знову там бахкає та гримить. Російські добровольці, які виступають проти диктаторського режиму Путіна, звернулися до громадян РФ. Які тези доносять вони своїм співвітчизникам цього разу? Про це далі у випуску на каналі «Сейчас». Закликаю підписатися, і ми вже починаємо. Російський Білгород, його околиці та й загалом вся область на вухах від постійних атак. Вже 4 рази в окрузі лунала повітряна тривога. У мережу місцеві викладають десятки відео, що коїться у їхніх містах та селах. Очевидці відверто не приховують страху. Глуши машину. Страшно. Деякі укриття досі не працюють, не відчиняються або ж просто не обладнані як сховища. Жителі Білгорода ховаються за бетонними укриттями від уламків. Тим часом просто попід будинками валяються снаряди від так званої протиповітряної оборони. Про наслідки її роботи над областю написав губернатор В'ячеслав Гладков. Каже, одна з атак закінчилася жертвами. Снаряд прилетів до будинку в селі Микільське, де мешкала ціла родина. У результаті загинуло 4 людей. Бабуся, мама, її громадський чоловік та син – 17-річний хлопець. Після повітряної атаки з боку ЗСУ в Білгороді різні пошкодження виявлено у 6 квартирах, 3 багатоквартирних будинках, 3 госпсуб'єктах, 6 автомобілях та на одному підприємстві пошкоджено теплицю і посічено паркан. Після повітряної атаки з боку ЗСУ в Білгородському районі різні пошкодження виявлено у селищі Жовтневий, пошкоджено будівлю виробничого підприємства, вибиті вікна, посічена покрівля та двері. У селищі Дубове побито покрівлю одного приватного домоволодіння, у селищі Розумне вибиті вікна у 8 квартирах одного багатоквартирного будинку. У 3 приватних домоволодіннях посічені вікна та покрівлі. Також пошкоджено 22 автомобілі. Це все була цитата. Наголошу, російське керівництво ні на жодному рівні, зокрема ні на рівні регіонів, ні на рівні найвищого рангу, не визнає операції власних партизанів та усьому продовжує вже тиждень звинувачувати виключно Збройні Сили України. Саме тому формулювання «Київський режим», «Збройні Сили України» і тому подібне вони використовують у своїх дописах. У Грайвороні тим часом паніка. Люди в локальних пабліках гарячково благають не повідомляти нічого в соцмережах. Давайте слухати ці тремтячі голоси, які ідеально передають настрої у регіоні. Грайворон маленький, всі друг друга знають, та же казинка или что-то. Не пишите подробности здесь. Только читала в другом канале, пишут, что сидят, собирают сведения, даже мелочи. Где-то какую-то улицу не обстреляли, они сейчас туда стрельнут. Понимаете? У меня вот сегодня спрашивал тут молодой человек, не знаете про, таки, ну, про такой-то номер дома, такой-то улицу, в личку списались, я спросила, как его фамилия, как фамилия его мамы, оказалась одноклассница, понимаете? Не знаете человека, ни конкретики какой, подробности не говорите, ни о домах, ни о улицах, ни о чем. Пожалуйста, я вас прошу, не помогайте противнику. Люди там 4-ту добу сидять без світла через обстріл. Місто розташоване на кордоні з Україною та щодня обстрілюється аж 12 березня. Пошкоджено щонайменше 10 житлових будинків. Один із снарядів прилетів у вежу зв'язку. Тому городяни не можуть і зв'язатися з рідними. Ну отак, Віктор, Віталіку кришу повріділа, як ти мені написав. Надвечір на Білгородщині стало особливо спекотно. Такі звуки переслідують тамтешніх жителів. Більше того, це вже не лякалки. Пабліки сповіщають про приліт у Білгородській області в підприємство «Енергомаш». Попала в завод, прямо в цех! Тим часом в деревні Круглий Лох повідомляють про відсутність електропостачання. Ну і підсумуємо, де ведуться зараз бої партизанами.
Повстанці ведуть бої, завдаючи втрат путінському війську та розширюючи так звану сіру зону в прикордонні. Напередодні вона розширилася на селище Горківський Білгородщини. Вранці 17-го числа сибірський батальйон повідомив про те, що бійці спільно з ічкерійськими добровольцями зайшли до селища та захопили адмінбудівлю. Також точаться активні бої і у селищі Тьоткіно Курської області. Сибат вкотре закликав мешканців негайно покинути Білгород чи знайти надійне укриття через загрозу ракетно-артилерійського обстрілу. Ми завдаємо ударів по військових цілях, але через розміщення військових об'єктів противника в житловому секторі можуть постраждати цивільні, попередили в заяві. Але ж люди лише до Путіна звертаються. Та замість співчуття отримують бан, а їхні коментарі зносяться. Правитель БО вважає, що це не небезпека для життя, а мужність та героїзм білгородців. Мовляв, просто ті, хто це роблять, не розуміють, з ким мають справу, тому на них чекає поразка. Слухаємо, що кремлівський старець плете про партизанів. Точила групіровку десь до 5 тисяч чоловік. Не прямо на лінії госграниці, а десь і в ближайшому тилу у них. Ну, потеря в цілому около 40%. Із них примерно 35% безвозвратні. 25 танків, там, десятки бронемашин і так далі. Ну, якщо їм так подобається, то в принципі нас це устраиває, тому що вони бездумно атакують. Це така м'ясорубка для них. Ну, що ж. Хоча РДК і Легіон пропонували диктатору діалог. Нагадаю це звернення. Владимир Путин. Весь мир уже несколько дней наблюдает, как русский город Белгород, Белгородская и Курская области превратились в зону активных боевых действий. В то же время поставленная тобой администрация, несмотря на неоднократные наши призывы, препятствует эвакуации гражданского населения. В связи с этим исключительно из-за твоих амбиций продолжают страдать и гибнуть мирные люди. Мы призываем тебя прекратить этот цирк, подумать о судьбах ни в чем не повинных россиян и разрешить эвакуацию гражданских из зоны боевых действий. То як вважаєте ви, Кремль піде на діалог або закриється стіною від цілих регіонів? Зокрема, відвернеться від Курщини та Білгородщини, де бойові дії, очевидно, лише набиратимуть обертів. Як вважаєте ви, напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте обов'язково підписатися на канал «Сейчас», якщо ви досі цього не зробили. Ставте свою вподобайку та натискайте на дзвіночок. Крім того, сьогодні вже оголосили про початок формування антипутінської повстанської армії. Про це за мить. Російський Білгород знову ловить ранкові дрони, а по всій федерації прокотилася серія надзвичайних подій. Чи то пригод, як вам заманеться. Пропоную детально обговорити, які новини з-за паркану долунають станом на 18 березня. Зупинимось, зокрема, на вибухах на прикордонні, пожежі у Владивостоці та інциденті в Амурщині. Отже, підпишіться на канал «Сейчас», аби не губити цікавинок, та поїхали. Із самого недоброго для росіян ранку Білгород штормить. Місцеві від гучних звуків небудильника підірвалися з нагрітих ліжок і одразу пірнули в людяну реальність. Ось що спостерігали вони за своїми вікнами. У соцмережах люди показують фото потрощених транспортних засобів, ураження помітні на легкових автівках. А також, як повідомляється, на Константина Заслонова постраждав автобус. Він залишився без скла. Крім того, місцеві телеграм-канали повідомляють про пошкоджені будівлі у самому Білгороді. За попередньою інформацією, уламки впали на території промзони. Пошкоджено також одне індивідуальне житлове будівництво та господарський суб'єкт, пише мер Валентин Демидов. Двоє людей постраждали під час обстрілу, повідомив губернатор регіону В'ячеслав Гладков. Давайте слухати, що цього разу наплів путінський чинуша. На сьогоднішній день 13 населених пунктів, включаючи Гревен, залишаються без електроенергії.
Мой заместитель Сергей Владимирович Довголюк работает вторые сутки в Грейворне. Вместе с энергетиками пытается восстановить энергоснабжение. Надеюсь, что работы будут завершены. Но время еще на выполнение этих работ предстоит достаточно много. С газоснабжением ситуація стабільна, за исключением тих домов. По всьому місту близько 8 ранку залунала сирена, однак вулиці пусті. За цим нова порція бавовни. Вашій увазі Білгород, район Крейди. Невже місцеві нарешті дослухалися та почали ховатися в укриття? До цього привчають і власних дітей. Так у школі номер 33 у місті Старий Оскол почалася евакуація. Тим часом російські Міноборони, або ж Міністерство тероризму, як йому пасувало би називатися, заявляє про те, що так званий київський режим застосував реактивні системи залпового вогню РМ-70 «Вампір». Черговими засобами ППО 10 реактивних снарядів знищено у повітрі над Білгородською областю, йдеться у дописі Шойгівського відомства. Ну а поки там запасаються часником та кілками із осики, додам цікаву статистику. За тиждень у тій же Білгородській області постраждали аж 93 особи, 11 з них загинуло. Це дані від міністра охорони здоров'я РФ Андрія Іконнікова. Далі цитую. Усі отримують необхідне лікування. Є деякі пацієнти, які потребують більш тривалого лікування. Зв'язалися із федеральними центрами. Цілком можливо, що буде ухвалено рішення про госпіталізацію деяких поранених до Москви. Нарада буде сьогодні. Інформацію доповім близько 15.00, звітує той. То що, так звана СВО по плану? Особливо на Білгородщині, чого у Кремлі аж ніяк не очікували. Але це питання вже залишиться риторичним. Тим часом операція російських добровольців, яка вже майже тиждень як вийшла з-під контролю путіністів, триває. У прикордонному районі продовжуються активні бойові дії. Противник не залишає спроб прорвати нашу лінію оборони, рапортує так званий російський воєнкор Євгеній Поддубний про ситуацію у Білгородській області. Більше про рейди РДК Легіону Свободи Росії та Сибату дивіться у наступних випусках новин. А я ж додам, що небезпечно не лише поблизу межі з Україною. Дрони не забувають, у якому боці російські НПЗ. В мережі показали збитий БПЛА «Камікадзе» лютий поблизу НПЗ, себто нафтопаливного заводу у Ярославлі. На місці було знайдено бойову частину дрону із 50 кілограмами вибухівки. Вона залишилася без детонації. Тим часом експерти зібрали мапу уражених НПЗ на Росії. На першій ви бачите позначені червоним ці підприємства, куди вже навідувалися БПЛА. А на другій далеко не всі заводи, атаки, по яких підтверджують бабахи росіяни. Свою порцію гарячих подарунків отримав Владивосток. Там горить склад автозапчастин. Паралельно з цим у Амурській області з колії зійшло 20 вагонів. Аварія виникла на залізничному перегоні Горілий – Бамовська. Легковий автомобіль зіштовхнувся із потягом. Рух там призупинено. Свіжу порцію новин обіцяю вам вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Перед цим не забувайте, будь ласка, підписатися на канал «Сейчас», поставити свою вподобайку та залишити коментар під відео. До зустрічі!